Ворог не припиняє артилерійські та ракетні обстріли на Горлівському напрямку. Щоправда, цілять росіяни не по лінії української оборони, а по населених пунктах у тилу. Чи заставлять собі за мету перебити логістичні шляхи, чи просто залякують місцеве населення. На передовій воїни вступають у стрілецькі бої, утім ворог на штурм не йде. Подробиці із ділянки фронту поблизу окупованої Горлівки у репортажі Євгенії Китаєвої. О, це наші хлопці поставили. І спеціально на зло не вночі поставили, а поставили днем. Ті з переліку почали шмаляти одразу по ньому. Тобто вони прицільно стараються той прапор знести. Ми швидко проїжджаємо повз терикони, які контролюють українські армійці. Це постійні цілі для окупантів. На цій ділянці фронту у бій з ворогом вступають піхотинці 24-ї окремої механізованої бригади. Доки ситуація спокійна, ми заїжджаємо на позиції до піхоти. Дрон. Ховатися чи ми нормально сидимо? Ні, ми сидимо нормально. А як ви почули? Воно гуде, наче бджоли. Ні, ну то вже за скільки років, за рік вже ти його виключаєш по-любому. І орла не чуєш, ніхто не чує, а ти їх чуєш. За нинішньої війни дрони у небі над фронтом, як рейсові автобуси, пролітають регулярно. Щоправда, на цій ділянці ворог їх застосовує не лише для розвідки. На цьому участку навіть прилітають з скидами дрони, кидають гранати F1. Ворожа пташка пролетіла. Цього разу вона працювала для розвідки. Через складний рельєф ворогу підійти до українських позицій складно. На штурми і в атаки росіяни тут не йдуть, і піхотинці знають чому. Що тут висота, що в них висота. Комусь зараз лізти в напад сюди, вони прекрасно розуміють, що здоровенна територія з висоти, наші бачать все, що відбувається. І лізти так просто, щоб пройти піхотою, це нереально. Кілька днів тому не піхотою, але артилерією ворог активно бив і по українських укріпленнях, і по населених пунктах у тилу. В один момент ворожих артилерійських стволів стало помітно більше. Артилерія, РСЗВ, гради шурували, тили обстрілювали, бо боялися, я так думаю, що ж по телебаченню всім розказують, що контрнаступ, і орки ж це ж теж, мабуть, бачать. І їм трошки страшнувато. Для цього підтягувалася сюди арта, і та арта била наші тили. Однак артилерія, яка рухається, це ідеальна ціль. Вона ще не замаскована, і її не потрібно шукати між будинками або ж у посадках. Доки росіяни стягували свої стволи, українські армійці вміло їх нищили. Наші відпрацювали, порозбивали їхню арту, бо було там за день в районі 20 щось артстволів розбили наші. Ого. Да. Після такого окупанти змінили тактику. Зараз вони перейшли на ракети. Зараз прильоти йдуть ракетами. Хоч ворог на цій ділянці фронту і не атакує живою силою, утім стрілецькі контакти тут відбуваються постійно. У хлопців усе підготовлено для ведення бою. Навіть система окопів побудована так, щоб під час зіткнень піхотинці були максимально захищені, наскільки це можливо. Можна з мурахами поєднати, можна забігти на всі позиції, обійти всіх і вернутися назад. І є можливість відходу, наступу і контрнаступу. Хлопці показують свого улюбленця на позиціях – великокаліберний кулемет «Браунінг». Мадам Браунінг. Мадам Браунінг називаєте його? Це мадам Браунінг. Куля, яка вилітає, яка пробиває будь-яку броню, за які стоїть на БТРах, на самохідних установках. Є впевненість в тому, що за тобою щось є сила. Тому і коли людина стає тут, працює над цим, мадам, то впевнені там і там. Тут на позиціях хлопці, як ніхто, знають, що ворог хитрий і підступний, пильнують щосекунди і не дають зайвий раз окупанту піднімати голову. Це, скоріше всього, що працювали всі. Покемон. Євгенія Китаєва, Ганка Кудрявцева з Донецької області, 5 канал.
Нагадуємо про збір для журналістів, які працюють на передовій. Якщо ви маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний QR-код. Підтримати нас можна на Патреоні. Так ви щомісяця автоматично вноситимете певну суму, яку самі оберете. Якщо вам зручніше скинути гроші на карткові рахунки чи накопичувати в Монобанку, переходьте за іншим посиланням. А якщо ви глядач «П'ятого» за кордоном, чи вам легше користуватися міжнародною платіжною системою PayPal, це третій QR. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Сполучені Штати оголосили про новий пакет військової допомоги Україні. Він містить озброєння на понад $2 мільярди. Це передусім засоби протиповітряної оборони та боєприпаси. З нового пакету Україна отримає новітні ракети для зенітно-ракетних комплексів «Петріот», які забезпечують поліпшену здатність уражати крилаті та балістичні ракети. США також нададуть установки ППО «Хоук» та ракети до них, а ще безпілотники «Пума». Україна отримає додаткові боєприпаси. Це артилерійські снаряди 105-го та 203-го калібру та ракети з лазерним наведенням. Кошти також підуть на підготовку, технічне обслуговування і забезпечення техніки. Україна не була поінформована про передачу 11 українських військовополонених із Росії Угорщині. Про це заявив речник МЗС Олег Ніколенко. Зазначає, що Київ не знав і про відповідні перемови між угорською та російською сторонами. Через це сьогодні до МЗС запросили тимчасово повіреного Угорщини для предметної розмови. Там наголосили, що такі питання необхідно узгоджувати з Україною та закликали допустити до захисників українського консула. Нагадаю, про передачу військовополонених першою заявила Російська православна церква. Це сталося нібито на прохання Будапешта. Пізніше інформацію підтвердили і в угорському уряді. Визволення українських військовополонених – це завжди гарна новина. Водночас український уряд не був поінформований про відповідні перемови між угорською та російською сторонами. До МЗС України сьогодні було запрошено тимчасово повіреного Угорщини для предметної розмови. Під час зустрічі окремо наголосили на необхідності координації взаємодії із таких дражливих питань, як визволення військовополонених. Жахливо і страшно. Так шведська екоактивістка Грета Тунберг відреагувала на підрив росіянами Каховської ГЕС. Вона відповідала на запитання журналістів поблизу шведського парламенту. Саме тут із групою однодумців активістка влаштувала страйк за збереження клімату. Але гасел, що стосувалися катастрофи в Україні, там не звучало. Утім, висловлює вона свою позицію не вперше. Напередодні на акаунті Грети з'явився допис, де вона закликає світ покарати Росію за екоцид в Україні. Це абсолютно жахливо і страшно. Росія має відповідати за свої дії та злочини. І так, очі світу зараз спрямовані на них. Польські фермери сьогодні розпочали акцію протесту біля міжнародного пункту пропуску Ягодин. Страйкарі перекрили дорогу і блокують рух вантажівок. До Польщі пропускають лише автобуси, а в бік України дозволяють проїзд лише кільком фурам на годину. Тим, що везуть пальне і гуманітарну допомогу. Для легковиків цей пункт пропуску не використовували. Попередньо акція триватиме до 1 години 13 червня. Фактично це заблокований рух через цей пункт пропуску. Пропускаються лише кілька вантажівок. Щогодини будуть пропускатися на в'їзд на територію України. На виїзд, тобто повністю рух припинено. Водіям приходить повідомлення, коли їм прибувати до пункту пропуску для того, щоб перетнути українсько-польський кордон. Відповідно, якщо такого повідомлення від Укртрансбезпеки не буде, то вони прибувати до пунктів пропуску не будуть.